Згадай. Привіт усім. Ще раз. Що, мікрофон виключений? Привіт усім, хто разом із нами. Ми знову вийшли на вулиці нашого міста, щоб трошечки розважити гостей краю, жителів нашого міста, ну і, звичайно, самих себе. Ну, звичайно, питання знову на логіку, традиційно, і будемо дізнаватись, чоловіки чи жінки все ж таки більше володіють цими вміннями. Так. Ви любите загадки на логіку? Ні, тому що я йду на роботу, дуже спішу. Так, ми не будемо нас перебувати. Ні, я дуже спішу. Одне питання. Ні, спішу. Стоїть посередині вулиці і читає. Добрий день! Ну, чому? Пару запитань, пару відповідей і все, ми вас відпускаємо. Як думаєте, що має повну дірок, але тримає воду? Ну, що це може бути? Я знаю. Це питання на логіку? А я такої не знаю. Чому? Всіх є логіка. Ну, можливо, наступне питання буде для вас легким. Стоїть багатий будинок і бідний будинок. Вони горять. Який із цих будинків першим гаситиме поліція? Я думаю, бідний. Чому? Та бо тому, я знаю, може, бідний то є бідний, багатий то є багатий. Багатий най собі сам гасить. У багатому більше є чому згоріти. Ну, от іменно, я за то й говорю. А. Того ви по-своєму, а ми по-своєму розміщаємо. Скоріше би побігли бідним помагати, чим багато. Я, наприклад, би пішла до бідного. Скоріше цього. А чому? А тому, ну, то бідний може то має посидню, а багатий собі построїть, купить. А якщо багатий вклав все у той свій єдиний будинок і також більше нічого не має? Має. Знаєте, що має? Знаєте. Має. Багатий, одна згоріла, другу построїть. А бідний, от кіто згорить, а не має чого построїти. Ото вже катастрофа. То вже катастрофа. Я за бідних, а не за багато. Якби ви побачили, що горить чийсь будинок, ви б викликали поліцію, щоб вона гасила? Поліцію? В першу чергу ми би допомагали, наприклад, кітю сусідю, і визвали б поліцію. А потім поліція хай гасить. Та б чого поліція? Тоді пожарки викликати. От у чому і полягало питання. Так. Розумієте? Поліцію, а пожарки. Ну, слухайте. Горять два будинки, бідний і багатий. Який першим почне гасити поліція? Поліція почне гасити спочатку який? Якщо горять два будинки, бідного і багатого. Точно. Ну, точно бідного. Раз ви таке питання задали. А бідного? Що наших пожежників, ну не буде бідного гасити. Але що, у нас пожежники вже не працюють, вже лише поліція? Ні, бо є такий вислів. Зараз я його точно згадаю. Щось там, щоб ярким пламенем. Ярким пламенем. Да, щось таке було. Ага. На хто в нас любить багато? Щоб ярким пламенем. Знімайте. Ну добре, давайте так, щоб вас не видно було. Як думаєте? От, наприклад, стоїть бідний будинок, стоїть багатий будинок. Оба горять. А який із них першим буде гасити поліція? Поліція? Інтересний вопрос. Я думаю, на тут, куди шланг буде доставати. Та там шланги довгі, наскільки я знаю. Ну, навірно, з нашим інтелітетом, скоріше за все, будуть гасити багато. Чому? Ну, тому що ті люди, напевно, і подзвонили, і викликали. Тому що від них не стільки ресурсів, щоб це... Щоб поповнювати телефон. І поповнювати телефон, і швидко зреагувати на цю проблему. Тобто, вважайте, що це для нас досить проблема. А як думаєте, у поліції більше нема роботи, лише гасити будинки? Ну ви ж сказали, що у них є засоби. А в цьому, знаєте, і підковирка. Ви ж самі сказали, що шланг у них достає до всього. Так що може вони, поліція може приїжджати з рятувальної служби. Можуть, звичайно. Так, ну звичайно. Ну добре, ви мене тут самі у глухий кут поставили. Іде чоловік із дружиною, брат із сестрою, і швагро із зятем. Скільки людей йде? А ну як? Чоловік із дружиною, брат із сестрою, і швагро із зятем. Скільки людей іде? Все в місті? Так.
чоловік із дружиною, двоє, далі хто? Зять із брат із сестрою двоє, ні? Четверо. Виходить шість. Добре. А як, то не так? Є. А як? Троє. Чого? Ну, якщо вони всі між собою родичі, один іншому виходить ще лише. Ну, правильно, ви то ж саме. Ви так порахували, а я так порахувала. Різно. І я права, і ви праві, так? Да, да. Може бути. Може, спочатку перед тим, о, добрий день. Добрий день. Я, коли не... будемо ліпше жити? Ну, може, ви мені скажете. Я вам скажу. Та чого нам то журналісти, ви маєте розслідувати? А не злодії ходять по варшу і крадуть. Так і з того зарплату, що я мав та не жити. Навіть він жиле, та йдіть йому. Хто? А що ви хочете? А будемо вам задавати питання з підковиркою. Питання на логіку. Можливо, чи вийде у вас відповісти? Ну? Ну, перше запитання. Стоїть багатий будинок і бідний будинок. Так. Вони грять. Який із цих двох будинків перший гаситиме поліція? Мені здається, вона взагалі нічого гасити не буде. Тому що це не її робота. Робота пожарників, а не поліції. Ну, все безкорисливо, не на публіку, не для власної реклами. Треба знімати. Питання на логіку, питання на логіку, не про політику, не про які такі. Звичайне питання. У чому багато дірок, але воно зберігає гори? Ми цим дуже часто користуємося. А для чого це запитання? Просто розважальна рубрика. Така розважальна. Губка якась. Цілком правильно ви вгадали. Наступне. Горить багатий будинок і бідний будинок. І який будинок із цих двох в першу чергу гасить на поліцію? Поліція? Багатий будинок. А хіба поліція може? Так, да, не може, мають пожарні гасити. Ми вам піднімемо настрій трошечки. Зробимо вам розминочку для мозку. Ви любите okay. логічні загадки? Ну, люблю. Ну, дивіться, тоді перша загадка для вас. У чому багато дірок, але воно зберігає воду? Ну, може, пісок? Ні, пісок не буде, ні. Часто користуєтеся цим, в школі часто користуєтеся. Ну, зараз не приходить. Чесно. Ну, перед тим, як ставити питання іншим людям, треба спитати у Світланки, чи всі вона загадки розуміє. Світланочко. Добрий день. Добрий день. Ой, це що за канал? Це найкращий канал за Карпаття. Який? М-студіо. М-студіо. Так, так. Не студія, М-студіо. І так, перше питання до вас. А я не давала згоди. А ми не питаємо. Отже, іде чоловік з дружиною, іде брат із сестрою, іде швагро з дятем. Скільки всього йде людей? Я знаю відповідь. Добре, зробіть вигляд, що не знаєте. Я, якщо чесно, ну, задаю людям це питання, але сама не можу зрозуміти. Ну, що ж вас ставить в ступор такий? Хто такий швагро? Добрий день! Ви така гарна, як вас не спитати по моїй? Така, можливо, ви зможете відповісти. Попробую. Ну добре, давайте. Іде дружина з чоловіком, сестра із братом і швагро із дядом. Скільки людей йде разом? Швагра – це що? Це позакарпатський шовкор. Наскільки ми вже погуглили з чоловіком? Брат із сестрою, швагро із дядом. Троє? От, бачите, як просто. Ви не хотіли відповісти, але не біжіть. Це ще не всі запитання. Наступне. Що має багато дірок, але тримає воду? Не знаю. Що має багато дірок. А ви знаєте, як справжня жінка, господиня, маєте знати, що це таке? Що це держить воду? Не знаю, чесно. Добре, ну тоді третє запитання. Стоять два будинки. Один багатий, один бідний, і оба горять. Не підказуйте. Який першим буде гасити поліцію? Бідний. Чому? Тому що треба людей спасати, не хіба крутити. А багатих не треба? Можливо, це єдине, що у них є, цей будинок, що вони вклали. Це багато. Ну, всі заощадження я у цей думаю, будинок. Всім селом будемо спасати оба будинки, всі будемо два гасити. Ку-ку! Помагай нам. Ку-ку!
треба було до неї говорити? Ми її напугали. Налякали? Напугали. Напугали. Нема такого слова в українській мові. Іде чоловік з дружиною, брати сестрою, і швагром, і спеціатом. Скільки всього йде людей? Затрудняюся відповідь. Я навіть вам допоможу, вони всі між собою якось пов'язані, родичі всі. Ви як Закарпатка маєте знати? Так, швагр. Швагр, брат, то ні. Швагр, то сестри чоловік. Правильно, далі. Хто ще йде? Двоє людей йде. Троє? Троє, так. Чи любите ви такі загадки на логіку? Дуже люблю, так. Так. А самі колись друзі ставите? Так. І як вас дивують їхні відповіді? Ну, бувають. Інколи смішні, інколи правильні. Люблю, але я вже далеко не герой. Герой. Герої ті чоловіки, я вам зараз скажу. Які? За якими при першому знайомстві потім не можна, він вже пише, так? Три крапки. Там питання на логіку хотіли вам. А у вас буде хороше, як ми вже знаємо, з моєї програми. Ну, що мені з вами робити? Відповідати на питання? Я ніколи не відмовляюсь, якщо ви будете запитувати. Добре, вже можемо, так? Оператор махне рукою. Камерою махнув і поїхали, так? Так. Іде дружина з чоловіком, сестра із братом і швагро із зятем. Скільки йде людей? Ну, у нас на Закарпатті кажуть, що чоловік був з людиною. Значить, ви знаєте, що жінку не рахують за людину. На жаль, в Закарпатті тоді... П'яте. Тому що, дивіться, там сестра, там дружина. Виходить чотири. Тоді. Ні, п'ять. Ні, не п'ять. П'ять виходить. Добре подумайте. Ну, чотири най буде. Ні, ну ще варіанти. Три. Ну, добре. Ой, яка знали. Точно. Добре. А для чого така перевірка? Та це ми не знали. Лише вас перевіряємо, ми розважаємо знали, людей. Що таке швагер? Так. Лише, що таке швагер? Шовгор. А, то шовгор. Мамулі активізувалися. Ну що ти робиш? Я ж вижу, що ти накатуєш на мене дуже. Ну, таке чувство, що ти за мене я вищу. Я просто хочу бути вищу. Дивлюся на тебе так. Свисока. Зверхню. Чи знаєш ти, яка пора року за вікном? Ну, я думаю, весна. Літня весна. Весняна весна. Зимня весна. Як... Та що? Зисна. Зисна. Правда? Засна. Все. Все. Ну все.